компоненты. Да я вообще во все это не верю. Ішефіт в лікувальній практиці лікарів-стоматологів вже відомий достатньо давно, особливо при лікуванні хворих на пародонтит. Але останні 10 місяців ми почали активно застосовувати і гігієнічні засоби, які містять натуральні компоненти ішефіту та інших рослинних компонентів. Так, паста Ішефіт Ефект, ішефітополісковичі не мають парабенів, не мають спирту, не мають лауріл-ред-сульфатів, що дозволяє нам активно застосовувати їх основні властивості для профілактики карісу, профілактики неприємного запаху з роту, профілактики запальних захворювань парадонта і загалом більшості стоматологічних захворювань. Хто взагалі производитель цієї продукції? Компанія Jardin Cosmetic є ведучим производителем косметичних средств на основі мінерала полтавський Ішефіт. Наша продукція представлена в медицинських учреждениях, крупних аптечних сетях, санаторіях і курортах України, а також експортується в країни Євросоюзу. В начале 2017 года нами была разработана серия средств по уходу за полостью рта Ішефект, которая за счет натуральности своих компонентов и их лечебных свойств уже одобрена и рекомендуется Ассоциацией стоматологов Украины. Ты, как всегда, права. Наверное, поэтому я на тебе и женился. Алло, добрый день. Хотелось бы оформить заказ.